Добрий день! Мене звуть Олександр, і я розповім вам про систему об'єднання доступу «Один ключ». Ця функція дозволяє користувачу отримувати доступ до різних приміщень за допомогою єдиного ключа, а не зв'язки з різноманітними ключами. Кількість точок доступу не обмежена. Дана система повинна складатися на базі однієї ключової платформи. Розглянемо на прикладі нової платформи Classic Pro ізраїльського виробника циліндрів високої безпеки Multilock. Маємо циліндр, картку і три ключа. Перекодуємо додатковий циліндр, а потім висячий замок під секретну комбінацію першого циліндра. Для цього ми розбираємо циліндр. Спочатку знімаємо фіксуючі Е-кліпси. Витягуємо тумблерний набір. Видаляємо з циліндра набір коуплінга разом із спейсером адаптера, якщо такий є. Це залежить від симетрії циліндра. Язичок залишається в циліндрі. Вставляємо ключ в плуг і провертаємо по годинниковій стрілці на 45 градусів. Починаємо витягувати плуг з корпуса на пару міліметрів, щоб можна було вийняти язичок, а потім і адаптер, якщо такий є. Використовуючи фоловер, пластикову втулку, видавлюємо, але не тягнемо за ключ плуга. Висипаємо з плуга піни і кульку на килимок для пінів. Беремо картку і комплект ключів, під якими будемо перекодовувати циліндр. За допомогою картки для визначення розміру пінів підбираємо зовнішні і внутрішні піни під кодову комбінацію. Вставляємо ключ в плуг і набираємо піни в чамбери. Перевіряємо правильність набраних пінів. Вони повинні бути в один рівень з корпусом плуга при вставленому ключі. В другу або третю комірку вкидаємо кульку проти висвердлювання. Беремо корпус циліндра. Фіксуємо зажимом для розбирання циліндрів бодіпіни. Перевіряємо, щоб всі бодіпіни були на місці і вільно ходили в комірках. Перевіряємо, щоб була присутня вставка проти висвердлювання – півмісяць. Беремо плуг з пінами і кулькою, адаптер, язичок і вставляємо в корпус циліндра. Правильно встановлюємо язичок. Провертаємо зажим з плугом проти годинникової стрілки на 90 градусів до співпадіння чемберів з пінами плуга з чемберами бодіпінів корпуса до характерного клацання, після якого плуг вже буде зафіксовано в корпусі. Відразу фіксуємо плуг новою Е-кліпсою. Правильно, зі сторони протилежної тій, де входить лезо ключа. Кліпса ставиться скругленою стороною до зовнішнього боку циліндра. Вона повинна зафіксуватися в спеціальних пазах. З другої сторони всередину корпуса встановлюємо спейсера до адаптера і набір коуплінга без великої пружини. Вусик коуплінга повинен входити у вущу проточку язичка. Встановлюємо велику пружину набору коуплінга. Встановлюємо набір тумблерний в корпус. При цьому усик на тумблерному плугу повинен співпадати з ширшою проточкою язичка. Фіксуємо тумблерну частину новою кліпсою, так само скругленою стороною кліпси назовні циліндра. Перевіряємо, чи вона зафіксувалася в пазах правильно. Після збирання перевіряємо роботу циліндра ключем. Так само перекодуємо навісний замок під секретну комбінацію першого циліндра. We don't read and write poetry because it's cute. We read and
write poetry because we are members of the human race. And the human race is filled with passion. Anybody tells you, words and ideas can change the world. На платформі Interactive Plus перекодування відбувається аналогічним чином. Тільки замість патентованих пінів Classic Pro в Interactive Plus присутній інтерактивний елемент у бланку ключа і в плузі, а також відповідні піни до цієї позиції. Перекодування циліндра на платформі MT5 Plus відбувається майже так само, окрім того, що в даних циліндрах присутні бокові піни, які теж потрібно збирати згідно комбінації кодової картки. Ми провели перекодування циліндра і висячого замка, і тепер маємо змогу одним ключем відкривати всі потрібні замки. Все працює добре. З вами був Олександр. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наші нові відео. На все добре, до побачення.